Допомоги потребує миколаївський спортсмен з особливими потребами. Молодий плавець Віталій Ішмурат шукає гроші на проведення обстеження в одній із закордонних клінік. Віталію 22 роки. У 4-місячному віці лікарі поставили діагноз – дитячий церебральний параліч. До 6 років хлопчик не ходив. Фактично поставила Віталія на ноги плавання. І згодом із захоплення фізичних вправ перетворилось на сен життя. За роки заняття цим видом спорту Віталій вибрав майже 4 десятки медалей, 27 з яких золоті. Я займався спортом 13 років. За це я досяг більших висот. У мене 39 медалей. Два рекорда України по плаванию. Параллельно с этим я студент, сейчас заканчиваю Национальный университет кораблестроения. По специальности олимпийский профессиональный спорт, хочу стать тренером. Однак спорт довелося залишити за станом здоров'я. На сьогодні Віталій Ішмурату потрібно хірургічне втручання. Я вже созванювався з клінікою в Ізраїлі. Вони готові, щоб я к ним приїхав, просто нужны деньги большие, 3000 евро. Это только чтобы я поехал туда и не посмотрели. Так как у меня таких денег быть не может, потому что я зарабатываю, как говорится, пенсия, стипендия. Віталію потрібна заміна трьох суглобів. Українські клініки гарантію того, що хлопець буде ходити, не дають. Закордонна ж клініка готова зробити все необхідне. Сума для початку не така вже й завелика, тому закликаємо всіх небайдужих допомогти. Телефонуйте за номером на екрані 093 88 66 577. Віталій Ішмурат. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.